Осіння погода так надихає заварити собі запашний чай. І справді, холодний ранок не можна собі уявити без цього гарячого напою. А який ви полюбляєте? Чорний, зелений чи трав'яний? Усі вони за довгу зиму встигнуть вам набриднути. Сьогодні я, Каміла Платова, приготувала для вас оригінальні рецепти чаю з різних країн світу, які не лише зігріють ваш ранок за вікном, але й подумки перенесуть вас в іншу країну світу. Поїхали! Перша зупинка – Великобританія. Отак любов англійців до чаю відома на увесь світ. У цій країні існує чимало чайних традицій, які місцеві жителі не зраджують вже багато сторіч. Упевнена, що ви чули про традиційне британське чаювання 5 o'clock, яке увійшло у моду ще у 19 сторіччі. Звісно, з сучасним ритмом життя не усі англійці зможуть дозволити собі перерву о 5-й. Проте чай з молоком полюбляють пити і досі майже всі британці, якщо вірити опитуванням. Традиція додавати молоко у чай з'явилася ще у Великій Британії, коли у моду йшов китайський фарфор. Чайні сервізи тоді були дуже дорогими, а стінки чашок були такими тонкими та крихкими, що не витримували високих температур від гарячого напою. Відтак винахідливі англійці придумали спочатку наливати холодне молоко у горнятку, а вже потім наливати гарячий чорний чай. Геніально! Рухаємось далі. Наступна країна, яка залюбки ділиться своїм традиційним рецептом чаю з усім світом – це Індія. Тут обожнюють прянощі і додають їх скрізь, і навіть у чай. Традиційний індійський чай називається масала. Для приготування такого напою вам знадобиться міцний чорний чай, молоко або згущенка та суміш спецій масала. Класичні прянощі для такого чаю – це кардамон, імбир, гвоздика та кориця, а також чорний та червоний перець. Зігрілися? А ми продовжуємо чайну подорож теплими країнами і вирушаємо в Марокко. Місцевий рецепт давно став класичним і улюбленим далеко за межами країни. Чай по-марокканськи вважається символом гостинності. У Марокко зелений м'ятний чай обов'язково підносять всім гостям, а відмова від напою вважається ознакою невічливості. Цікавий є той факт, що цей напій готують тільки чоловіки, незважаючи на те, що кухня в цій країні виключно жіноча справа. Секрет такої популярності простий, адже як відомо, що зелений чай ідеально тамовує справу, а м'ято освіжає. Тож парі ці дві рослини створюють ідеальний дует у спеку. Для марокканського рецепту нам необхідно зелений чай і м'ята, а також можна експериментувати, додавати лимон або корицю. А тепер хочу пригостити вас парагвайським чаєм, який давно відомий на увесь світ як чай мате. Цю рослину в Європу завезли ще у 16 столітті. Традиційно готувався цей напій у посудині із гарбуза. Свіжі чи сухі листочки заливали окропом гарбузик і настоювалося протягом 20-15 хвилин. Такий келих передавався по колу після кожного ковтка наступному гостю. Чай мате став популярним не лише завдяки своєму смаку. Його також використовують як ліки при гарячках і головних болях. Ну що ж, в гостях добре, а вдома ще краще. Повертаємось до України. У нас є теж свій традиційний рецепт чаю, який дасть фору будь-якому з вище згаданих напоїв за вмістом корисних мікроелементів, вітамінів та, звісно, смаком. Мова йде про чай із шипшини та калини, який здавна заварювали ще наші прабабусі. Це ідеальний напій для холодної пори року. Горнятко такого чаю здатне створити дива з нашим організмом. Напій з таких яєць підвищує імунітет, знижує тиск, прискорює обмін речовин та знижує рівень стресу. Заварювати цей чай краще у термосі. Смак досить кислий. Варто додати ложку меду. Отак, за декілька хвилин ми об'їхали з вами півсвіту у пошуках ідеального рецепту чаю. А з вами була Каміла Платова. Па-па!